Ми працюємо з ФПВ-дронами, тобто з дронами камікадзе, які роблять гарну картинку, і ви всі радуєтесь. Два танка за 30 хвилин в Бахмуті, які ще й сховалися за будинком, їх не могла дістати артилерія, тому що вони не могли їх по параболі дістати. Їх захищало два будинки, п'ятиповерхових. Ми ж залетіли за ці два будинки і, власне, їх знищили. В одному детонував БК, другий був пошкоджений, але, на жаль, його все-таки змогли евакуювати. Це наш такий мозковий центр. Кожен раз, коли ми після нашої роботи збираємося тут, ми думаємо, як нам зробити роботу свою краще, тобто ітеративно, постійно тут допрацьовуємо. Сядка 10 дюймів його розмір. Тут основні якби складові, як ви бачите, тут в принципі немає ніякого особливого корпусу, вони нічим не захищені. Тобто, тут є польотний модуль, тут є камера, тут є відеопередавач, вони знаходяться близько, тут є прийомник від пульта. Тобто основні такі речі, які потрібно знати. Тобто це, можна сказати, якщо порівняти, то це як машина багі. Все знято лишнє і чисто робота на результат. Камера – це звичайна камера, тобто вона китайська, вона коштує там, можливо, $20-30, вони не є дорогі. Оскільки ми літаємо на аналогових передавачах, ми не бачимо дуже хорошу картинку, тому тут інвестиція в камеру має сенс, але лише до певної межі. Тобто тут всюди важливий баланс, потрібно притримуватись балансу. Можна купити все саме круте, але ну, воно все одно відпрацює, як і дрон, за ціну вдвічі нижчу. РПГ-снаряди. От, це, до речі, досить він легенький. Тобто ми вішаємо їх донизу, прикріплюємо ззаду детонатор і, власне, дрон піднімається, летить і вже спрацьовує або від удару, в залежності від детонатора, або від замикання. Для замикань створені ось такі рами. Тобто вони, коли ударяються, замикання створює якби струм і подає струм на детонатор. Середня дистанція кілометри, знищували танки, знищували антени РЕБівські, працювали по піхоті, працювали по окопам. В принципі, працюємо по всьому, до чого можна дотягнутися від кілометрів. Влучати бажано або в башту, якщо там зверху немає мангала і активної броні, або в задницю, щоб пошкодити двигун, або між двигуном і баштою, тобто, щоб його знерухомити. Тобто, бажано, щоб сталася друга детонація, вже не наша, а щоб в танку, так, щоб він здетонував, тоді він знерухомлюється, його немає сенсу евакуювати, там горить електроніка, горять двигуни, і вони вже лишаються там до кінця війни. В нас є мізки, в нас є клепка, і ми з меншою кількістю ресурсів ми стаємо креативнішими. От ФПВ-дрони, катери, це дуже показує, що в нас в цьому є перевага, що ми можемо з меншою кількістю ресурсів зробити неймовірний результат.